Як приготувати вдома справжню італійську пасту? Беремо справжні яйця, розбиваємо 6 штук і відділяємо жовтки від білків. 200 грам борошна з твердих сортів пшениці. Додаємо жовтки і поєднуємо жовтки з борошном. Додаємо потрошки воду, поки тісто не стане однорідним. І його можна буде почати вимішувати. Вимішувати тісто потрібно хвилин 10-12. Збираємо докупи і відправляємо відпочивати. Мінімум година. Починаємо готувати пасту. Для цього присипаємо тісто борошном, трошки розкочуємо, складаємо конвертом, знову розкочуємо, знову складаємо, знову розкочуємо і так 4-5 разів. Ділимо тісто на дві частини, одну частину в плівку, другу частину починаємо розкочувати до товщини приблизно 1 мм. Обрізаємо края, дорозкочуємо, ділимо навпіл, присипаємо борошном і складаємо всерединку, як показано на відео. Обрізаємо края і починаємо нарізати пасту. У мене це буде папарделлі. Ось такі. Присипаємо борошном і робимо все те саме з іншим тістом. Ставимо воду, до песто додаємо твердий витриманий сир, солимо киплячу воду і варимо пасту 5-6 хвилин. Трошки води з пасти до соусу, додаємо до нього пасту, поєднуємо. І перед тим, як їсти, додаємо ще трошки сиру. Оце смакота.